Хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом кетчупу з кабачків. Ми миємо кабачки, вимили і трішечки почистили. Повністю, та можна і повністю почистити їх. На цей рецепт треба 1,5 кілограма кабачків. У мене 1,2 кг. Я зважила з кантером, 1,2 кг вийшло. Ну, дивіться, там уже буду підгадувати. Рецепт буду давати на 1,5 кілограма кабачків. А ви там уже самі считайте, скільки всього треба. Кабачки порізала от такими невеличкими брусочками, шматочками. Зважила почищену цибульку, 1,5 кіла треба. Ріжу отакими шматочками і теж відправляю сюди в таку каструлю, в баняк такий. Добавляємо сюди 2 столові ложки солі без гірки. Ну, така гірка невеличка. У мене і ложка нестандартна. Туди ж висипаємо 300 грам цукру. Це все перемішуємо. Гарно перемісили і відставили на 10 хвилин, щоб наші овочі пустили сік. Ну, коли пустять сік, ставимо на вогонь. Поки наші овочі відстаються, я роблю такий мішечок зі спеціями. Можна зробити з марліки або з бінтика. У мене така, я помила її, все чистеньке. Лавровий листочок. Можна, ну, треба 4 лаврових листочка. Можна 4-5, дивіться, який він у вас по розмірам. І 4-5 гвоздички. Оце все ми отак зараз і закручу отакою проволочкою. Ось такий мішечок у нас вийшов. І цей мішечок піде варитися разом з овочами. Потім його легко вийняти і викинути, щоб не вилазили. Кабачки я поставила на плиту. У мене індукційна плита. І ось коли закиплять вони, я опущу оцей мішечок наш. І варимо після закипання 30 хвилин. Відварилися наші овочі. Хвилин 10 вони відстоялися. Ну, трішечки постояли, щоб віддали оці. Ой. І тепер виймаємо наші спеції. Мішечок наш виймаємо. Він вже свою справу зробив. Тепер можна викинути. Потім це все перебиваємо погружним блендером. Гарненько перебиваємо, щоб не було ні одних комочків, ніяких кусочків, щоб все однорідна маса. Гарно перебили нашу масу. Ось до однорідної такої. Це відкладаємо. Заливаємо сюди уксус, 120 грам уксуса. Вже додавила сюди чорного молотого перцю, бо в мене млинок, і я млинком ось перетерла сюди. Додаємо ще чайну ложечку гіркого меленого перця червоного, але в мене його нема зараз, є тільки свіжий, але свіжого я не хочу. Я додавлю сюди ось томатний чілі. Півбаночки томатного чілі, і у мене тут півбаночки томатної пасти. Це все я сюди додаю. Після того, як ми всі спеції додали, знову ставимо на вогонь. І до закипання. Закипає. 15 хвилин варимо ще. Ось. І ось така густенька, отака однорідна маса. Гарненька виходить у нас. Дуже смачний. Я в тому році зробила і давала і сусідам і пробувати, і давала рецепт, ну, знайомим. Всім сподобався і всі роблять. Так що рекомендую і вам. Ось. Через 15 хвилин ми виключаємо і розливаємо по банкам.
банки стерильні, ну, чистенькі, звичайно. Зберігається дуже добре. Ну, а по гостроті ви вже самі дивіться. Як любите гострий, добавте більше перцю червоного, гіркого. Перша порція вже готова, розлила по баночкам. Будемо чекати урожая кабачків і далі будемо готувати, бо цього дуже мало. Я в тому році зробила 2 порції, мало. Я пошкодувала, що зробила тільки 2 порції. Так що готуйте дуже смачно. Ось в мене вийшло 5 баночок, але баночки різні. Ну ось як у вас вийшло, там дивіться.